Те, що орка 7 місяців намагалася встановлювати тут свої порядки, ми помічаємо, щойно приїхавши до Любимівки. Вцілілих будинків у селищі майже немає. Ми підозріваємося в тому, що ми знали про нальот російської авіації, що із-за нас гибнуть люди. Коли нас привели сюди, нас забрали, понадівали нам на голову кофти, привезли, чоловік йшов переді, його вели, мене вели ззаді. Марія розповідає, як її з чоловіком окупанти завели до місцевої школи. У будинку знань російські загарбники облаштували собі штаб і влаштовували свої нелюдські допити. Навколо – руїни, стіни в дірках від снарядів. Так росіяни замітали сліди своїх злочинів. У коридорах досі ящики з-під боєкомплекту та сухпайки. У Марії перехоплює дух із кожним кроком. Цими коридорами окупанти вели жінку під руки на допит. Два чоловіка вели з чоловіка, і два чоловіка били мене ось сюди, по цьому коридору. Вас сюди завели? Да, цей клас. Я заходжу, у мене на голові та кофта. Я вже не пам'ятаю, чи я сама сіла, чи мене, походу, посадили отут на стуло. А я дивлюсь, а чоловік там уже на колінах. І я знімаю ту кофту і починаю сильно пищати. Бо я зразу поняла, що його вдарили, що він на колінах. У літньої пари забрали телефони, обом зав'язали очі та кинули до якогось підвалу. Дуже тісне приміщення. Де орки таке взагалі знайшли, жінка і гадки не має. У нього ж була та ж кофта на голові, вони його пістолетом по голові як влупили, аж розрубали їм голову. І він сказав, за що, і отак він, вони кричали на коліна. Він каже, я накалився, а там, каже, прірва, руки нема, на що сперти. І я почала сильно пищати, на туди вкинули. Я плакала там без перестанку. І мене я не могла. Чоловік мене успокаював, Маша успокоїться. Маша не плаче, і молилася і плакала. Я страшенно молилася. Їх, навіть, на них це прям діяло. Молилася. Да, і плакала, і молилася. Господи, помилуй, спаси. І я там молилася в голос страшно. Від усього пережитого в жінки страшенно розболілося серце. Її витягли з підвалу. Вперше за весь час знущань дали попити води. Посадили мене отут і почали, побачили, що мені погано, взяли такого піджака і почали, от туди хлопець не стояв воєнний, і почали отак наді мною махати мене. А чоловік сидів коло мене, бо я падала, і тримав мене, щоб я не впала та не впала. От того нас і витягли. Я десь там, навіть, просиділа 5 годин. З чоловіком. Потім іще добу російські неляди допитували літню пару, звинувачуючи у співпраці з українською армією. Марія та її чоловік далеко не єдині, кого росіяни тримали у полоні. В підвалах тримали, жінку, мужчин тримали тут по місяцях. Мене зять 3 місяці був у полоні. Чому? Що вони хотіли взяти? Не знаю, що вони хотіли. Він дежурив, вони танками заїхали, а вони хотіли хлопці зняти, що ж їдуть. А їх заловили її. І забрала на 3 місяці зятя і племенника. Що робили хто? Ну, щоб вони приїхали, я не знаю, бо вони не розказують, але вони такі худющі були, такі зарослі, що страшно було дивитися на тих. На них. Не будували? Казали, що тут що кривало, а там кажуть, дуже паршиво. Раз 3 дні казали. Грабежі та розстріли будинків просто заради розваги. У Любимівці окупанти поводилися, мов хижі звірі. Підтвердження тому тут чи не на кожному кроці. Українська армія вибила російську орду з Любимівки приблизно 1 місяць тому. Приїхавши вже до звільненого селища, ми застали місцевих за великим прибиранням. Жінки збирають посічені гілки на алеї героїв, які виборювали перемогу у Другій світовій. На 9 мая сюди приходили, завжди тут празнували, а вони побили, ну все, бачите, що зробили. І пам'ятники, і це все побили. Ну нічого, що зробимо. Повичистяємо, все зробимо, і все буде добре. Встановитися своє, щоб красиво було так, як було, грашики були. Тут казали, це у вас деревня, це у вас городок, мікрогородок. Ми кажемо, який мікрогородок, це в нас село. Таке красиве, кажемо, да, таке красиве. А що ж ви робите з нього? Велике прибирання Любимівці тепер майже щодня. Люди хоч якось намагаються повернути колишнє обличчя своєму понівеченому селищу, яке тепер знову під синьо-жовтим прапором. З вірою перемогу з Херсонської області Олена Медалюк, Роман Вишинов, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.